Хмельницький обласний академічний музично-драматичний театр – єдиний в Україні храм творчості, названий на честь видатного драматурга Михайла Старицького. Однак п'єси цього майстра слова ставлять чи не усі театри України. Аби поринути в історичне минуле та обговорити увесь творчий спадок Старицького, влаштували мистецький форум. Його п'єси, сучасність, наскільки вони сучасні, наскільки вони адаптовані до сучасності, які і все, що з цим пов'язано. Форум планували організувати ще у березні, коли театр відзначав своє 90-річчя. Однак захід довелося відтермінувати через карантинні обмеження. З'їзд об'єднав заслужених та народних діячів мистецтв України, акторів і режисерів місцевого театру. Сьогодні треба ґрунтовно говорити про наших світочів. Один з них – це патрон вашого театру Михайло Петрович Старицький. Це великий чоловік, без перебільшення, це великий аристократ духу, це людина, яка започаткувала український професійний театр в найширшому розумінні цього слова. Він був першим директором професійного театру Кропивницького. На заході порушували важливі теми, такі як духовний спадок Михайла Старицького, творчість Старицького в сучасному житті, роль музики в сучасних виставах за творами Старицького. Усе заради того, аби популяризувати творчий спадок видатного письменника. Окрім того, на форумі відбувся передпрем'єрний показ драми Михайла Старицького «Ой, не ходи грицю, та й на вечорниці». Режисер вистави розповідає, п'єси Старицького особливі. Вони розкривають важливі проблеми суспільства. Неважливо від часу, у якому живе людина. Сама тема дуже актуальна, навіть зараз, бо всередині цієї п'єси піднімається тема про те, як кохані не чують один одного. Все це призводить до трагедії. Вистава уже увійшла до репертуару театру, тож перейнятися неймовірним творінням Михайла Старицького зможе кожен охочий. Сергій Гуменюк, Валерія Дежина, новини, Перший Подільський.